Друзі, сьогодні поговоримо про заяву, яка на перший погляд може здатися черговою європейською риторикою. Але, якщо копнути глибше, це сигнал і сигнал дуже неприємний. Йдеться про Німеччину. Про політиків, які дедалі голосніше ставлять питання. Чому українські чоловіки призовного віку досі перебувають за кордоном і чи не час їм повертатися та допомагати обороні України? Заява прозвучала не десь на маргінальних ток-шоу, а в самому серці німецької політики. У середовищі партій ХДС, ХСС. Партій, які формують нову владну конфігурацію навколо Фрідріха Мерца. І саме це робить тему насправді небезпечною. Але, перш ніж іти далі, коротко нагадаю, якщо ви ще не підписані на Newsroom, зробіть це просто зараз. Ми тут розбираємо складні теми без істерик, але й без замовчування. Вподобайка і підписка реально допомагають каналу, навіть якщо ви вважаєте інакше. Повірте, це дуже допомагає. Отже, факти. Християнсько-соціальний союз, баварський партнер ХДС, ухвалив проект резолюції, який стосується посилення міграційної політики. І в цьому документі є кілька моментів, які безпосередньо стосуються України. Перше. Політики ХСС прямо заявляють, працездатні українські чоловіки мають повернутися в Україну та зробити внесок в оборону своєї країни. Без юридичних механізмів, без деталей, але з чітким політичним посилом. Друге. Українцям, які прибули після весни 2025 року, пропонують використовувати власні активи для покриття витрат на проживання в Німеччині. Третє. Соціальні виплати скорочувати. Аргументація стандартна. Це стимулюватиме шукати роботу. І четверте. Дуже показове. Ця ж резолюція передбачає масові депортації сирійців та афганців, оскільки за логікою ХСС громадянська війна завершена, країна відбудовується, підстав для захисту більше немає. І тут варто зробити паузу. Бо це вже не про Україну, це про загальний сув міграційної політики Німеччини вправо. Чому це взагалі з'явилося? Давайте чесно. Німеччина втомилася. Втомилася від міграції, втомилася від соціальних витрат, втомилася від того, що тема біженців роками визначає виборчі кампанії. І тепер нова влада хоче показати виборцю. Ми будемо жорсткими. Українці в цій історії частина загального пакету, а не окремий виняток. І тут, ви знаєте, є важливий момент. Ніхто в Берліні не питає, як саме Україна може чи не може мобілізувати цих людей? Який у них статус? Чи є в них сім'ї? Чи проходили вони ВЛК? Чи взагалі мають законні підстави для перебування за кордоном? Політика – це не про нюанси. Політика – це про гасла. А тепер найголовніше питання. Чи справедливо вимагати від іншої держави повернути своїх громадян? З юридичної точки зору – ні. Німеччина не має права депортувати українців, які мають тимчасовий захист, якщо Україна не є безпечною країною. З політичної тиск можливий. Через виплати, через умови проживання, через створення максимально некомфортного середовища. І саме це ми зараз і бачимо. До речі, напишіть у коментарях, з якої ви країни дивитеся це відео. Це дуже важливо для розуміння географії нашої аудиторії. А тепер давайте розберемося, що ж каже сам Фрідріх Мерц. Фрідріх Мерц, який очолив уряд від ХДС, ще раніше публічно звертався до Володимира Зеленського з проханням зробити так, щоб до Німеччини приїжджало менше молодих українців. І це важливо. Бо це означає, що тема обговорюється на найвищому рівні. А заява ХСС – це не емоції, це тестування суспільної реакції. Якщо реакція слабка, наступним кроком будуть вже рішення. Чому це не про допомогу Україні? Один із головних маніпулятивних моментів – формулювання. Допомогти обороні України насправді звучить благородно. Але йдеться не про допомогу Україні, а про зменшення соціального навантаження на Німеччину. І це різні речі. Ніхто не говорить про координацію з українською стороною, правовий статус, реальні механізми, гарантії для людей. Говорять лише нехай їдуть. Чи може це стати прецедентом? І ось тут найнебезпечніше.
Якщо Німеччина піде цим шляхом, її приклад можуть повторити і інші країни ЄС. Австрія, Нідерланди, Данія, частково навіть Польща. І тоді це вже буде не заява, а тренд. Що це означає для України? Для України це означає одне. Час ілюзій завершився. Партнери залишаються партнерами, але вони діють у власних інтересах. І якщо держава не сформує чітку, чесну, зрозумілу політику щодо громадян за кордоном, це зроблять за нас. І зроблять це так, як вигідно їм. Що робити вже безпосередньо людям? Без паніки. На сьогодні депортації українців немає. Правових рішень немає. Статус тимчасового захисту діє. Але риторика змінюється. Умови можуть погіршуватися. Тиск зростатиме. І до цього треба бути готовими. Якщо вам важливо, щоб такі теми розбиралися без пропаганди і без самообману, підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку, поширте це відео. А якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово. Посилання є в описі до кожного нашого відео. Це дозволяє нам залишатися незалежними. Ви знаєте, заяви в Бундестазі – це не про мораль, це про політику, про вибори і про гроші. І Україна в цій грі не суб'єкт, а фактор, якщо не навчиться говорити жорстко і вчасно. Напишіть у коментарях, чи справедливо це на вашу думку, чи небезпечно, і що, на вашу думку, має робити Україна в такій ситуації. Ну а ми на каналі Newsroom продовжуємо працювати для вас. Ну а завершую відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.